Можливо, місце, на якому протягом 1500 років зростав Київ, і не було якимось святим чи сакральним. Проте для помешкання підходило ідеально. Велика водна артерія, по якій проходив знаменитий торгівельний шлях, густі ліси, повні дичини і нарешті знамениті київські пагорби. Останні в буремні часи війн слугували прекрасним захистом для жителів міста. Ніякому ворогові не під силу було здолати крутосхил Старокиївської гори під хмарою стріл, каміння, потоками киплячої смоли та іншими напастями, що захисники міста сипали з гори на голови наступаючим. Одначе війни не були вічними. У мирний час дістатися з подолу на вершину Старокиївської гори було цілою проблемою. Сотні років покоління киян займалися вимушеною фізкультурою, аж поки на межі 19 та 20 століть інженер Абрагамсон не запропонував оригінальне вирішення цього питання. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії. Біль поколінь киян». Значна частина київських місцевостей розташована на пагорбах, на узвишах. Водночас деякі райони є низинними, між ними існує великий перепад висот. Чудо техніки сторічної давнини. Кстати сказати, сам фунікульор до 1930-х годів фунікульором не називався. Говорили «Михайловський механічний підйом». Приватна власність є недоторканою. І власники споруд на Поштовій площі не захотіли передати свої ділянки місту, аби там збудувати лінію фунікулеру. Візитівка столиці. Ця транспортна споруда має залишитися назавжди в Києві. Київський фунікулер. Дивіться далі. Ідеї в найкоротший спосіб з'єднати Поділ з горою виникали ще з середини 19 століття. До цього ці два важливих райони Києва були з'єднані окільними шляхами через Андріївський, Володимирський чи Подільський узвози. Також піднятися на гору можна було численними дерев'яними сходами, обладнаними на крутосхилах пагорбу. В першому випадку витрачався час, в другому – зайві сили. І вже в кінці 19 століття, коли Київ став бурхливим так, в розвитку, особливо Михайлівська площа забудовувалась, так, а найнаселенішим районом Києва був Поділ. І люди з Подолу тягнулися сюди, на Михайлівську площу. Тоді туди добиратись було складніше, треба було двома трамваями на Думський, це нині площа Незалежності, Майдан Незалежності. Тут пересідати треба було, підніматися наверх другим, і, в общем, складно було. Ще раніше, у 1883 році, двоє підприємців Гуго Модель та Микола Дебалух звернулися до Київської міської думи з пропозицією про створення так званого Андріївського механічного парового підйому. Дійсно, первый вариант того, что мы теперь знаем как фуникулер, планировался не по склону Владимирской горы, а непосредственно по Андреевскому спуску. Это должен был быть не совсем тот фуникулер, каким мы его знаем. Вместо отдельных вагонов, которые ходят вверх и вниз по канату, планировались платформы. Также две платформы, которые бы уравновешивали друг друга и были бы привязаны к канату. Но на эти платформы должны были заезжать ни много ни мало трамвайные вагоны вместе с пассажирами. Версія Андріївського підйомника розглядалася в першу чергу у якості саме засобу для підняття вантажів з Подолу на гору. Проте поява і швидкий подальший розвиток київського трамваю привели до того, що трамвайні вагони теж почали розглядатися у якості вантажу для майбутнього підйомника. Київський фунікулер – це своєрідний вид транспорту, який з'явився насамперед через досить складний рельєф міста. Тобто значна частина київських місцевостей розташована на пагорбах, на узвишах. Водночас деякі райони є низинними, між ними існує великий перепад висот. Свого часу це породило і київський трамвай, бо кінний транспорт просто не міг долати такі узвози. Але навіть трамвай далеко не всі підйоми міг подолати.
Проект «Модля і Дебалога» довго розглядали. Спочатку затверджували, потім знову відхиляли. Зрештою, від нього відмовилися через його технічні незручності. В 1885 году проект «Модля и Дебалога» был утвержден, так что, казалось бы, следовало приступать к строительству, но предприятие их так и не было осуществлено из-за организационных причин. Предприниматели, город и Министерство внутренних дел не смогли выработать единый проект устава будущего предприятия, который бы всех устраивал. В результате предприниматели забрали свой залог, и предприятие рассыпалось, так и не осуществившись. Новий проект було запропоновано лише в 1903 році. Він передбачав, що по схилу на канатах рухатимуться окремі вагони. Користуватимуться вони виключно своїми власними коліями, ніколи не виїжджаючи за їх межі. Відповідно, вагони повинні були мати особливу конструкцію. Підлога їх повинна була бути горизонтальною, а самі вагони виготовлені під нахил місцевості. Ці принципи використовуються і по сьогодні. Власне, вже на стадії проекту таке рішення не можна було назвати оригінальним, адже подібні підйомники існували в багатьох країнах світу. Десь на кінець 20 століття у світі експлуатувалось понад 400 фунікулерів в різних країнах. Так, найбільше це було в Америці, потім тут у нас в Швейцарії, в Європі. Ну, багато. Ну, на нинішній час їх стало трохи менше, бо деякі закрили. Але це дуже, будемо казати, цікавий, корисний транспорт. Досвід створення подібних проєктів в Російській імперії вже був. Такий підйомник напередодні з'явився в Одесі, паралельно з Потьомкінськими сходами. Коли в провідних містах світу почали з'являтися перші фунікулери. Звісно, що ідеї зробити такий підйомник виникли і в Києві. Власне, першим містом на території сучасної України, де з'явився фунікулер, була Одеса. І цілком зрозуміло, що досвід південного міста, також, який розташовано також на схилах, було швидко запозичено в Києві. І, власне, навіть фунікулер в Києві будував той ж самий інженер П'ятницький, який збудував підйомник в Одесі. Ідею проєкту до міської думи подав інженер Артур Абрагамсон. Цей фахівець вже мав досвід будівництва подібних конструкцій. До того ж, він був одним з найважливіших та найвпливовіших акціонерів товариства Київської міської залізниці. Сам народився він в Одесі, там же закінчив одеську, ну, тоді такі малі школи були. Потім ще вчився в Новоросійському інституті, потім ще у Швейцарії теж закінчив інститут, звідти в Петербург переїхав і там ще Петербурзький інститут. Висококваліфікований інженер. І займався він як спеціаліст по залізничним коліям. Будував залізниці, ну, різні будови, які до залізниці відносяться. І колись у Швейцарії, у гірській Швейцарії, він побачив дуже багато таких видів транспорту. І у Києві він щоразу пропонував зробити або на зубчастих якихось колесах, або за допомогою парового двигуна, або гідродвигуна біля Андріївської церкви, біля Михайлівського монастиря. І зрештою, 20 років він цю ідею якось пропагував, але практично не було виходу. Вагони для майбутнього київського фунікулера виготовлялися в Києві. Проте підйомне обладнання замовлялося в Швейцарії на заводі Беля, розміщеного поблизу містечка Люцерн. Адже рельєф саме цієї невеличкої гірської країни зумовлював її великий досвід у виробництві деталей для подібних конструкцій. Будівництво київського підйомника продовжувалося протягом 1904-1905 років. Одночасно з ним споруджувалося дві трамвайні колії, що підходили відповідно до нижньої та верхньої станції фунікулера. Кстати сказать, сам фуникулер до 1930-х годов фуникулером не назывался. Говорили «Михайловский механический подъем» или просто «Михайловский подъем». По первому проекту должен был быть «Андреевский подъем». Встречается еще фраза «Владимирский подъем» от Владимирской горки, но устоялась фраза «Михайловский подъем», поскольку он ведет от Михайловской площади.
Людський фактор став причиною того, що початкова версія фунікулера виявилася на кілька десятків метрів коротшою за нинішню. Від початку лінія фунікулеру закінчувалася не на Поштовій площі, вона закінчувалася там, де ми зараз стоїмо, в кінці вулиці Буричів Тік. Це було пов'язано з тим, що в умовах, скажімо так, капіталістичної системи держави була, звісно, що право на приватну власність, і власники споруд на Поштовій площі не захотіли передати свої ділянки місту, аби там збудувати лінію фунікулеру. При тому, що землі ці були малополезними, це від склон Владимирської гори, на якому строїться толком не можна було, і взагалі землі ці були малопригодні. Але коли вияснилось, що у міста существует некий форс-мажор, то есть необходимость приобрести эти земли, тут уж владельцы своего не упустили. Весь проект строительства фуникулера обошелся городу в 160 тысяч рублей. Это было заметным превышением изначальной сметы, как оно, в общем, обычно и бывает. И заметная часть этих денег ушла не на строительство, а на выкуп земли у владельцев. За то, чтобы уступить место, дуже велику ціну назвали, що не могли погодитись на це. Ну, поки рішили так. До верхньої станції підходив трамвай, трамвайну лінію продовжили по вулиці Володимирській сюди, а до нижньої з контрактової площі по вулиці Боричів Тік підвели теж трамвайну лінію до нижньої станції. Це, власне, було головною проблемою, те, що не можна було фунікулер довести до Поштової площі. Але в радянський час, вже з відміною права на приватну власність, це проблему дуже швидко вирішили. Спочатку фунікулер не розглядався як окремий вид транспорту. Він був частиною загальної київської трамвайної мережі. Більш того, вартість проїзду на підйомнику входила в загальну вартість трамвайного квитка. От Софіївської площі к Михайловській по нинішньому Володимирському проїзду була проложена трамвайна лінія. Внизу же по Боричеву току, от нижньої станції фунікулера до контрактової площі була проложена другая лінія. Таким образом, і фунікулер, і трамвай – хотя физически были различны, организационно представляли собой единое целое. Фуникулер даже не был отдельным маршрутом, а считался единым трамвайным маршрутом от Софийской площади до Александровской, нынешней контрактовой. На проезд трамваем, фуникулером и трамваем нужно было брать единый билет. Он стоил 5 копеек, как за один тарифный участок, и подразумевал пересадку. 7 травня за старим стилем Михайлівський механічний підйом було урочисто відкрито. І як годиться, освячено, а вже наступного дня він прийняв перших пасажирів. Фактически он стал возить пассажиров со следующего дня, 8 мая. Так что в каком-то смысле обе даты по новому стилю и 20 и 21 мая правомерны в качестве даты открытия. Фуникулер сразу стал пользоваться популярностью. Интересно, что еще в 1903 году, когда создавали его проект, подразумевалось, что фуникулер станет не только транспортным средством, но и своеобразным прогулочным аттракционом. В наши дни его прогулочная функция едва ли не превышает транспортную. Від початку підйомник планувалося спорудити на паровій тязі, проте зрештою конструктори зійшлися на тязі електричній. Два двигуни постійного електричного струму, основний та запасний, потужністю 65 кінських сил, кожен забезпечували цілком надійну роботу фунікулера. Саме специфіка київського, тому що він діє за допомогою канату металевого, який сполучує два вагони. Фунікулю – це фактично латиною можна прикласти як канат. І врівноважені два вагони, один опускається, інший піднімається, потім навпаки, невеличкі витрати енергії на це, тому що вагони, повторюю, фактично врівноважені. Іноді доводиться по одній колії тягти вагон, це вже більш витратно, але іноді просто умови не дозволяють. Іноді зубчасті колеса піднімають вагони, це зовсім новий варіант. Перші проблеми у роботі підйомника почалися менше ніж через рік після початку його експлуатації. Щоправда, пов'язані були вони не так з технічними несправностями, як з особливостями рельєфу місцевості.
В марте 1906 года фуникулер был вынужденно закрыт на несколько месяцев. Причиной тому были оползни. Владимирская гора, как любая гора, подвержена движениям земли, оползням. А в этом конкретном случае проблема была еще и в том, что в этом месте довольно активны подземные воды. Поэтому в какой-то момент было обнаружено, что в структуре фуникулера, в колоннах, начался довольно сильный перекос, что непосредственно угрожало безопасности движения. Після кількох спроб причину несправності виявили. В результаті буріння пагорба знайшли доволі потужний підземний потік і відвели його в бік з тим, аби він не підмивав фундаменти колон-підйомника. За цей час товариство міської залізниці зазнало відчутних збитків, проте змогло перешкодити потенційним людським жертвам. В наступні роки, в частині в 1907-му, подобные проблемы наблюдались снова. Какие-то мелкие отклонения колонн, деформация структуры и так далее отмечались. Но, насколько нам известно, длительных перерывов в движении фуникулера более не было. Так что работы 1906 года все-таки помогли укрепить эту структуру и сделать ее более устойчивой. Мінімальна плата за проїзд у трамваї складала 5 копійок. За цю суму можна було, наприклад, проїхати від Софійської площі до Олександрівської. Таку ж суму коштувала прогулянка фунікулером, як частиною трамвайного трафіку. Так було до 1917 року, коли фунікулер виділили в окремий маршрут. Фунікулер отримав 15-й номер, таким образом став 15-м трамвайним маршрутом. Тоді на нього завели окремий тариф, і окрема поїздка на фунікулері стала стоїти 75 копійок. Ну, к тому времени уже свирепствовала інфляція, поэтому пройшло несколько повышений трамвайного тарифа. А если же вы хотели прокатиться на фунікулері, а после того пересесть на трамвай, вам нужно было бы покупать новый билет. Цікавою сторінкою в історії київського фунікулеру стало те, що він не припиняв своєї роботи в неспокійні часи революції та громадянської війни. Влади в Києві змінювалися з калейдоскопічною швидкістю, а вагончики продовжували рухатися по схилу. Навіть коли повністю зупинялися трамваї, підйомник продовжував функціонувати. Не останньою причиною цього стало те, що фунікулер вживав надзвичайно мало електроенергії. Поэтому даже когда трамвайное движение останавливалось из-за дефицита электроэнергии, фуникулер часто, как правило, продолжал работать. Примечательно, что, скажем, в апреле 1921 года выручка от фуникулера за месяц превысила выручку от трамвая. При том, что если сравнить длину линии и потенциальный пассажиропоток на фуникулере и на всей киевской трамвайной сети, цифры это абсолютно несравнимые. Но трамвай работал настолько плохо, что фуникулер принес городу больше денег, чем вся остальная трамвайная сеть. З ліквідацією приватної власності, що свого часу завадила будівництву до нинішньої поштової площі, колію продовжують, як і було заплановано початковим проєктом. Розмови про продовження починаються 1926 року і протягом наступних 2 років залишаються лише розмовами. Проте не було б щастя, та нещастя допомогло. 15 июня 1928 года фуникулер закрыли, но совсем не по причине продления. Случилась большая катастрофа на фуникулере, когда верхний вагон, в котором отказали тормоза, слетел вниз по рельсам и врезался в стоявший на станции нижний вагон. Вдалося з'ясувати, що під час заміни канату у верхнього вагону не спрацювала система гальм, яка не ремонтувалася фактично з дня відкриття фунікулеру. Треба було замінити тяговий канат. Коли його міняли, значить, на верхній станції, там якраз з'єднували, вагон зірвався і полетів вниз. Тільки слава Богу, що внизу людей не було, всі працювали зверху, так що ніхто не постраждав, але вагони сплюснулись, все. В силу конструкції, коли обривається канат, автоматичні тормоза повинні захватувати рельси, і це повинно приводити до мгновенної, майже мгновенної остановки вагона. Тормоза то сработали, но пути, которые практически не ремонтировались с самого 1905 года, были настолько ветхими, прогнившими, что рельсы и шпалы не удержали вес вагона. И через это вы решили, оскільки уже такая справа, все одно треба ремонтувати, а в той час вся нерухомість у Києві перейшла до державних рук,
А давайте ми зробимо зручніше і продовжимо фунікулер до вулиці, яка тоді була вулиця Революції. Зараз це Гайдачна. Сказали, зробили. І з 29-го року фунікулер вже працював на повний маршрут, як зараз. Понад 200 метрів довжина шляху. 1934 року, після переїзду з Харкова до Києва, столиці УРСР, планувалася масштабна реконструкція Старокиївської гори. На місці древньої Трьохсвятительської церкви виросла монументальна споруда сучасного МЗС. На місці знищеного Михайлівського собору мала з'явитися така ж симетрична її будівля. Площі Софійську та Михайлівську планувалося об'єднати. На фундаменті дзвіниці Софійського собору мав з'явитися гігантський пам'ятник Леніну. За деякими даними, ліквідація очікувала і на фунікулер. Проте підйомник благополучно дожив до початку війни, а потім стало вже не до реконструкції. Работа фуникулера во время немецкой оккупации отличалась завидной регулярностью. Известно по документам того времени, что зимой 1941-1942 годов, когда хозяйство Киева было далеко не в лучшем состоянии, да еще и зима, дефицит электроэнергии и так далее, за 6 месяцев этой осени, зимы и ранней весны фуникулер не работал всего 4 дня. Трамвайное движение останавливалось на многие месяцы, пассажирское трамвайное движение прекращалось, потом восстанавливалось опять, потом опять прекращалось, а фуникулер работал практически непрерывно. Вже після війни київський фунікулер пережив декілька ремонтів та реконструкцій. На щастя, серйозних аварій під час його експлуатації більше не траплялося, і всі роботи були плановими. Справа в тім, що на фунікулері постійно, наприклад, зношується трос, який, товщина якого контролюється, і є певні нормативи, після яких його мають замінювати. Трос замінюється приблизно десь кожні 3 роки. Декілька разів на фунікулері замінювалися повністю вагони. Власне, були перші вагони початку 900-х років, наступне покоління вагонів було в кінці 20-х, і третє покоління було в десь вже в 60-х роках, яке потім їх суттєво модернізували, і власне вони є тими вагонами, які є зараз. Декілька разів здійснювалася модернізація обладнання фунікулера, причому використовувалася техніка не лише вітчизняного виробництва. Для прикладу, частина обладнання, яке розташовано в верхній станції, зокрема компресори, в кінці 70-х років були подаровані Києву, як не дивно, Індірою Ганді. І, власне, ці індійські компресори досі успішно працюють і допомагають перевозити пасажирів. В якийсь момент навіть вносилася пропозиція замінити фунікулер на ескалатор. Це питання розглядалося на засіданні містобудівної ради. Я, між іншим, був на тій містобудівній раді тоді. І балачки туди-сюди. А головний архітектор Ігор Іванов, якби, підводячи підсумок цього, каже, ну невже вам не зрозуміло, що київський фунікулер – це дуже рідкісна транспортна споруда. В Україні він один. Там, що в Одесі щось є, то там 20 метрів, що то і не можна вважати, що то фунікулер. Ця транспортна споруда має залишитися назавжди в Києві, і не можна оці балачки розводити. Київський фунікулер дійсно є унікальним об'єктом, чи не єдиною подібною спорудою, що має власну ювілейну монету. Оце якраз монета на честь 110-ї річниці київського фунікулеру, яка з'явилася буквально цього року. В чому тут на одному боці ми бачимо сучасну нижню станцію, а на другому боці ми бачимо зображення фунікулера, яким він був колись. Це монета десь 30 з гаком тисяч, здається, тираж. Ну, але, як більшість українських ювілейних монет, вона головним чином розходиться саме по колекціонерах.
Після нещодавньої чергової реконструкції фунікулер знову було запущено до роботи. Не враховуючи суто косметичних змін, підйомник продовжує працювати в тому ж вигляді, що і 100 років тому. Вагончики фунікулеру, що вміщують кілька десятків пасажирів, щоденно здійснюють близько 7 тисяч перевезень. Фунікулер гармонійно об'єднує відразу дві функції – транспортну і туристичну. Тож будемо сподіватись, що це маленьке київське чудо ще довго буде предметом гордості та задоволення киян та гостей столиці.